Я з реальністю або я в мріях. Розумієте? Якщо той, хто схильний до того, щоб бути в реальності, а це насправді треба бути в реальності, так, дивитися на цю людину і відчувати, бо любов – це контакт між мною, ну, от, між мною і нею. Да? Тобто, от тут, через душу, я тебе бачу весь час, ти зовні знаходишся. А от може бути, що я там, всередині, з своїм образом спілкуюся, я його кохаю, а людина – це мені просто імітація тут ходить, да, ну, такий… Підзображення. Ну так, воно матеріалізувалося, ось так, ця моя мрія матеріалізувалася. От наскільки вона відповідає, от я так бачу, от відповідає, в основному відповідає, на 90% відповідає. А я підроблю, а я там трошечки, я йому там стрижку поміняю, я там придягну, і буде класний хлопець.